Ваговий пункт на трасі Луцьк-Львів зважує фури. Цю пропускають, бо вона везе всього 10 тонн, пояснює начальник габаритно-вагового комплексу Анатолій Марач. Показується ліва сторона, права сторона і обща вага. Дозволяється на одиночний віз 11, на здвоєну 16. Повна маса автомобіля не повинна перевищувати 40 тонн. Приходить повідомлення з гідрометцентру, що є перехід температури, і тоді на основі повідомлення від гідрометцентру ми здійснюємо контроль. За порушення маси штраф від 40 євро. Найбільше накладали 1400 євро. Роботою вагового пункту цікавиться прем'єр Володимир Гройсман. Хабарі пропонують вам, хлопці? Іноді. І що ви вже берете? Ні, відмовляємося. На очі подивитися. Відмовляємося. А як насчет поліграфа? Легко. Да? Я попрошу тоді, згоду даєш? Та, чи ні? От ти і ти на поліграф, окей? Да. І запитання тільки одне. Брав хабарі чи не брав? Да. За останні два місяці. Добре. Домовились? Все, домовились. Якщо ні, отримуєш нагороду, якщо да, покарання. Добре. Домовились? До його приїзду на інспектовану ділянку прибула дорожня служба контролю, єдина сертифікована. Вони пробурюють у новому покритті так звані керни. І таких ям по 200-300 на 100 кілометрів. За ними перевірятимуть товщину покриття і визначатимуть, наскільки рівно воно покладено, розповів заступник директора державного підприємства «Дорсервіс» Сергій Семенюк. Результати будуть відомі через 3-4 дні. По проєкту 6-7 виравнювальний шар і верхній шар 5 см. Ми ще не достали його, достанемо, тоді побачимо. Дорога надійна, запевняє начальник служби автодоріг Волині Анатолій Посполітак. Її гарантійний термін – 3 роки. Тут зняли 5 сантиметрів місцями. Ну, 5 сантиметрів було по всій протяжності дороги, 60 кілометрів, пластичність. 3 роки – це знов підуть мільйони, якщо ви гарантуєте 3 роки. Чекайте, я гарантую, що воно більше, довше буде стояти. Я гарантую, що воно буде довше стояти, але гарантія підрядної організації от така. Але така перевірка викликає сумнів у журналістів і обурення дорожників, адже залатати під нуль ці ями не вдасться. Отже, варто очікувати кардинального послаблення проїжджої частини, каже головний інженер товариства «Автомагістраль Південь» Карен Сейранов. Тому руйнування дороги буде значно швидше, прогнозує заступник начальника служби автодоріг у Волинській області Михайло Антонян. Каже, вони до такої перевірки не були готові і закликає контролювати під час будівництва. Прийдеться залатувати, що нова дорога буде все в ямках, скажімо так. Да? І проведений ямочний ремонт на дорогі, які вложені, допустимо, 2 місяці назад слої асфальтобетону. Сліди будуть, обов'язково і будуть. Вода буде підточувати. Вода буде підточувати. Поступати буде обов'язково. Буде в ямку, так? Да, буде розрушуватися. В таких дирках досягнути певний коефіцієнт ущільнення асфальтобетону неможливо, бо таких, скажімо, приборів ще не придумали, що такої маленької дирки, тим паче, що часом буває і 5 см товщина цих самих керних, або буває навіть до 15 і вище. Це ж треба привезти асфальт, віброкатки, вібропліти, вібро трамбовки, щоб доущільнити, досягнути уплотнення в цих дирках. Тоді вже і вода туди не просочиться, як піджаки дирки зробити, щоб подивитися, взяти, що ще якого матеріалу вона прошита. Володимир Гройсман такі питання називає гумором і застерігає дорожників не слухати. Обіцяє контролювати ремонт усіх шляхів України, хоча в Європі контролюють зовсім інакше. Ви мене не переконаєте, ви навчитеся заробляти. Якщо ви свою яму, цю дірку не можете заробити, то вам нема що робити. Ні, я вам говорю про те, що ви будете робити якісно, це перше. Ми будемо вас контролювати так, як вас ніхто ніколи не контролював. Якщо щось буде не так, ми будемо вас карати. Ви маєте це просто визначитись. Я не для того сьогодні акумулюю мільярди, щоб хтось їх крав. Ви мене зрозуміли? Цього року Волинь має отримати 1,2 мільярда гривень на ремонт доріг. І це завдяки децентралізації, зокрема, успішній роботі Волинської митниці. Наразі помітний ріст, каже начальник Волинської митниці Віктор Кривіцький. За весь рік 2016 виділено 168 мільйонів, а за 4 місяці цього року вже 230 мільйонів. Маємо серйозний темп росту, за 4 місяці маємо темп росту 42%, за останній 5 місяць маємо 47% темп росту надходжень по митниці. А ви вже маєте 255 мільйонів на рахунку, 250 мільйонів на рахунку від перевиконання митниці. Я думаю, 70-80 мільйонів ви вже маєте від державного бюджету, місцеві бюджети. Тобто фактично, я думаю, десь там 30-40% грошей ви вже маєте. А все інше до кінця року буде профінансовано, і це орієнтир, який абсолютно досяжний для вас, і дуже добре, що маєте перевиконання по митниці. Якщо ви 2 роки назад мали нуль фінансування,
минулому році в два рази менше, навіть, напевно, ще менше, ніж в два рази. І зараз ви вже маєте 1 200 000 000 000. Наступний рік ми робимо децентралізацію доріг через дорожній фонд, це ще буде більше ресурсів. Володимир Гройсман запевняє, Україна переходить від ямкового ремонту до повноцінного. Ці кошти, зокрема, мають піти на ремонт міжнародної траси Луцьк-Володимир-Волинський Устилуг. Її, а також міжнародний автоперехід в Устилузі мають завершити до кінця цього року. Тендер на реконструкцію пункту пропуску має бути оголошений сьогодні.